Не повторити помилки Італії. Флешмоб заради життя. Залишайся вдома. Шириться мережею. Лікарі, поліція, рятувальники благають не виходити з домівок та втямити. Карантин не відпустка. Та українці легковажать у столичних парках. Повно людей. На майданчиках юрби дітей. Чому українці не зважають на умови карантину? Сьогодні запитали у порушників. Столичний парк поруч зі спальним районом. На алеях юрбляться усі. І підлітки, і матері з візочками, і літні люди. На майданчиках діти. Біля кавомашини щільна черга. Жодної людини у захисній масці. А от карантин, а ви не вдома гуляєте. Не боїтеся? Да, прямо. Ні, ми не боїмось. Продавець, щоправда, у масці. Та цурається не покупців, а телекамери. Побачив і вирішив зачинятися. Ну ви тут незаконно. Відійдіть від мене. Сонячна погода для киян – надто велика спокуса. І пандемія, від якої лихоманить Європу і весь світ, людей, схоже, не лякає. Воздухом дышать же ж можно? Так, Мы к людям не подходим. Я думаю, що нічого страшного не буде. 3405 людей, у тому числі й українці, загинули у Італії. В Україні 3 людей померло. Порушники карантину про це й чути не хочуть. Тут гамірні посиденьки на кожному кроці. Ця родина знає про лихо та думають, що зачинитись вдома треба лише літнім людям. Якщо всі 100% громадян отак будуть, як в Британії, якщо у нас будуть всі так робити, може і у нас буде добре, але у нас же ж не будуть так всі робити. Вірус не на порозі, а вже серед нас. І першими удар тримають медики. Аби не допустити спалаху і щоби уваги вистачило усім, просять через соцмережі. Ми залишаємось тут заради вас. Будь ласка, залишайтеся вдома заради нас. Та кияни від карантину уже знудились. На свіже повітря дуже хочеться. Ну, фізично погано вдома стає. Те, що в Італії, в Іспанії, ви дивитесь? Ну, спочатку дивилася навіть дуже мало, зараз ні. Мене хвилює більше те, що тут робиться в нашій країні. Людей у масках в натовпі ще пошукати треба. Не лише й в парку, а й біля Дніпра на набережній. Не карантин, а відпустка. Тим часом флешмоб лікарів підхопили уже й рятувальники. Залишайся вдома! На власних сторінках у Ютубі копи звертаються до дітей. Якщо почуваєш себе зле, обов'язково скажи про це батькам та залишайся вдома. Зараз не на часі збиратися великими компаніями з друзями. На вулицях мають залишитися лише працівники екстрених служб. І шанси у вірусу скосити півкраїни будуть мізерними. Людей, які мусять працювати попри карантин, багато. Медики, правоохоронці, енергетики. Ми піклуємося, що у вас вдома було світло. Тому, виконуючи всі правила безпеки, ми продовжуємо аварійно-відновлювальні роботи. Залишайтесь вдома. Цим ви турбуєтесь про нас. Купувати і платити за комірне через інтернет Нацбанк закликав навчитись користуватися мережею літніх людей. Люди у віці, в групі ризику, і їм виходити на двір найнебезпечніше. За порушників карантину взялась поліція. Вже є 6 кримінальних проваджень і сотні адмінпротоколів. Найменше покарання – штраф 17 тисяч гривень. Микола Антофійчук, Павліна Василенко, Олександр Скиба. Новини сьогодні.